Всім привіт, Михайло Кривошеєв з вами. Чудова погода, сонечко, не дивлячись на те, що на дворі лютий. Але разом з тим, повертаюся із апеляційного суду. Знову стаття 130 Кодекс України про адміністративні правопорушення. В чому інтерес, цікавість справи, в якій я сьогодні брав участь? Ніч, місто Київ. Молоді люди відпочивали. Тверезий водій, молоді хлопці, абсолютно адекватні, були зупинені поліцейськими. Причина зупинки – перевірка документів. Авто не було на литовській реєстрації, звичайна українська автівка, не вчиняли жодних правил дорожнього руху. Причина зупинки, названа поліцейськими, це саме перевірка документів. Дуже цікава причина зупинки, надзвичайно популярна. Зупинили хлопців, в ході спілкування з водієм, поліцейські нібито виявили в нього ознаки алкогольного сп'яніння. Які саме це були ознаки, на жаль, це залишилось в таємниці. Тому що в жодному документі, в поясненнях свідків, в протоколі, в акті огляду, ознак алкогольного сп'яніння мого підзахисного так і не було вказано. Вони запропонували водію пройти тест на приладі Драгер, на що водій, знаючи, що він абсолютно тверезий, без вагань погодився. Драгера в поліцейських не виявилось при собі, вони викликали ще один екіпаж. Приїхав екіпаж і разом з ним, ми не можемо стверджувати, чи свідки були в автомобілі іншого екіпажу, чи вони десь по ходу з'явилися, але одночасно з другим екіпажем приїхали і свідки, поняті так звані, які були вказані в протоколі. В порушення всього, що тільки можна уявити, інструкції, і КУПАПу, огляд, відео наразі немає можливості долучити, але проходило так. Поняті, ви знаєте, що зараз буде відбуватись, при тому поняті поручкались з поліцейськими при зустрічі, що дає нам підстави вважати, що дані поняті являються знайомими поліцейських. Було сказано так, ви не бачили, як ми його зупиняли, ви являєтесь свідками виключно огляду на стан сп'яніння. Після чого відразу, підкреслюю, відразу моєму підзахисному дали Драгер, він його продув і результат показав 0,87 проміли. На цьому відео зупинилось. Що було далі? Я розповім ситуацію, а потім розкажу, що, де і як ми вважаємо було порушено. Після цього мій довіритель зазначив, що він абсолютно не згоден з даним результатом, оскільки він взагалі не вживав. Тому він попросив поліцейських пройти огляд повторно в закладі охорони здоров'я. На що поліцейські зазначили, що в них на це немає часу, дали адресу закладу охорони здоров'я і сказали, хочеш, вперед, проходь огляд, то далі виключно твої проблеми. Але, щоб ми не забрали автівку, ти маєш в протоколі все підписати і забрати протокол. Ну, власне, що мій довіритель і зробив. Потім довіритель поїхав в лікарню на Петра Запорожця, але прямо на порозі лікар йому відмовив. Мовляв, якщо у вас трабли з поліцейськими, ви маєте приїхати з поліцейськими, або принаймні мати направлення на огляд. Просто так огляд на стан сп'яніння ви пройти не можете. Хлопці почали наполягати, типу, ну, шановний, нам неодмінно треба от в рамках 2 годин пройти огляд повторно, ви розумієте, яка ситуація, от визнали винним в порушенні правил дорожнього руху по частині 1, 130 статті КУПАП. Лікар сказав, якщо ви через хвилину не покинете лікарню, я викличу поліцію. Помилка моєго довірителя в тому, що йому треба було дочекатись патруль. Тепер щодо нашого захисту. Дослідивши чек Драгера, друзі, було встановлено, що, перше, не зазначено протокол, номер і серію протоколу, до якого, власне, цей чек слугував додатком. Не було вказано місце проведення огляду. Хтось із вас скаже, так, це все, слухай, це все формалізм, і яке це має відношення? Ну, реально, покази є. Так, але даний прилад Драгер, він являється вимірювальним приладом, газоаналізатором.
І відповідно до наказу Міністерства розвитку торгівлі, розвитку економіки і торгівлі, яким визначається, по-перше, перелік вимірювальної техніки, а по-друге, порядок її використання, зокрема, порядок повірки. Так от, прилад Dräger повинен проходити повірку раз на рік. Ну, мінімум, оптимально. Вважається він в робочому стані, якщо він проходить провірку, калібровку раз в рік. Так от, інцидент мав місце 2 грудня 2019 року. Остання повірка даного приладу була 7 грудня 2018 року. Тобто, до дійсності сертифікату калібровки, результатів калібровки залишалось 5 днів. Наступне. Процедура огляду на приладі Dräger передбачає наступне. Поліцейські повинні проінформувати водія, який має пройти огляд, про принцип роботи прилада Dräger. Перше. Друге. Продемонструвати на його вимогу сертифікати відповідності, повірки і таке інше. Третє. Обов'язковий контрольний забір повітря. Так от, в нашому випадку цього не було. Враховуючи, що прилад уже, грубо кажучи, на днях у нього закінчувалась калібровка остання, ми вважаємо, що прилад був не зовсім якби правильний. І те, що контрольного забору повітря не було, також наштовхує на певні роздуми. Наступний аспект. Розмова з поліцейськими, весь діалог тривав понад годину. Це дуже легко було прослідкувати по адміністративним документам. До пояснення свідків, протокол, момент зупинки, в протоколі це все вказується, понад годину. Однак, поліцейські надали відео виключно 2 хвилини 30 секунд. Ця дія поліцейських з камерами вже просто отут, друзі, сидить. Тому що є чітка інструкція використання приладів із функцією фото- і відеофіксації, де зазначається, що поліцейський вмикає відеореєстратор, який може розміщуватись в нього на елементах однострою з лівого боку, ближче до плечового суставу, щоб не заважав поліцейському виконувати свої обов'язки, вмикається з моменту початку виконання поліцейським своїх службових обов'язків. І вимикається по завершенню виконання службових обов'язків або спеціальної операції, або ж у випадках, викликаних необхідністю поліцейського, якісь специфічні свої потреби реалізувати, зокрема, сходити в туалет і таке інше. Так, в цих випадках бодікам вимикається. Також інструкція по використанню відеотехніки, яка надається поліцейським, забороняє коригування файлів, копіювання, вирізання, монтування і забороняє самовільне вимикання приладу. Так от, враховуючи, що відео нам надане в рамках 2,5 хвилин, це говорить про наступне. А якщо відео фіксація розмови з моїм довірителем велась з самого початку, то це говорить про те, що ці 2,5 хвилини були вирізані, що заборонено. Або ж, варіант Б, поліцейські зняли виключно цей епізод, що також заборонено. Оці всі обставини не дають мені підстав сумніватись в словах і в правоті свого довірителя. Крім того, на відео абсолютно видно, що мій підзахисний абсолютно тверезий, як то говорять в народі, як скло. Постає логічне запитання. Чому відео тривало всього-навсього 2,5 хвилини? На відео чітко видно, що особи свідків не встановлювались, контрольний забір повітря не здійснювався. І відразу після оголошення результатів відео припиняється. Тобто не видно на відео, чи роз'яснювали поліцейські право моєму підзахисному не погодитись з результатами і пройти повторний огляд. Чи він заперечував проти результатів, а у суду виникло логічне запитання, яким чином ви оспорили результат. На що я заперечив, що яким чином підзахисний мій міг заперечити, окрім як усно про це заявити. Суд зауважив, що він міг в протоколі написати, що не згідний з результатами. Так, але
повторю те, що я сказав суду. Молоді хлопці, по 20 чимось років, ніч, Київ, два екіпажа поліцейських. Драйвер показує, що водій п'яний, він уже збентежений. І поліцейський говорить, якщо ти не хочеш, щоб ми забрали автомобіль на штрафмайданчик, підписуй і пиши все, що ми тобі скажемо. Яким чином мій довіритель мав заперечити в протоколі достовірність результатів? Мені здається, що це якби ну, очевидно, що на нього здійснювався тиск. І якщо поліцейські, білі пушисті, поліцейські, от дайте відповідь, ви ж в коментарях ви дивитесь наше відео. Дайте в коментарях відео, чому всупереч інструкції відео ви не ведете від моменту зупинки до завершення розмови. Чому? Що вам приховувати? Ви ж у нас чесні, вас активісти ображають, водії такі знахабнілі. Чому ви? Для чого ми скидались податками і купували вам дані камери? Саме для того, щоб у вашій упередженості не виникало жодного сумніву. Тому що от у нас є відео, без вирізання, без вимикання. От зупинили, розпрощались. В чому проблема? Я нагадаю, що по даній інструкції, саме з використанням відеотехніки поліцейськими, в кожному відділку є особа відповідальна за збереження відеотехніки, за збереження обробку і обліку інформації. Ця особа перевіряє те, що поліцейські зазвичай зазначають, час неправильно встановлений. Так от інструкція передбачає, що беручи бодікам, поліцейський має пересвідчитись в правильності системної дати. Має пересвідчитись в механічних відсутності механічних пошкоджень на даній техніці. Особа, яка приймає вже після зміни в поліцейського відеореєстратор, перевіряє знову ж таки, чи не втручались в даний прилад, чи не змінювались налаштування, чи відсутні механічні пошкодження, на цілісність файлів і таке інше. Тобто казки про те, що і особа, яка відповідальна за відеотехніку, забезпечує її повну зарядність і автономність роботи. Тобто казки поліцейських про те, що в нас розрядилась батарея, про те, що камера вийшла з ладу, про те, що неправильний час. Друзі, ви не в дитячому садочку. Ці всі обставини ви повинні підтверджувати рапортами, зверненнями до керівництва. Камера не працювала, ви ж перевіряєте її. Тобто ви берете реальну працюючу камеру. В ході несення вами служби дана камера вийшла з ладу. І якщо ви дані матеріали з камери надаєте до суду, в адвокатів у суду може постати логічне запитання, чому таке коротке відео. Як я це бачу, ви чесний поліцейський, вам немає чого приховувати. Зламалась камера, ви як мінімум повинні скласти рапорт керівництву і копію цього рапорту долучити до матеріалів справи. Щоб показати, от так і так дійсно камера не працювала. Але два екіпажі, це мінімум 4 працівника поліції. І це те, що було в Василькові, коли було 3 поліцейських, я запитував, ну як, в 3 поліцейських не працювала камера, жодного. Так само і тут 4 поліцейських. Поліцейський же ж бачив по індикації, працює приладним. Поліцейський бачить, камера не працює. Він бачить, що ще є 3 колеги, в яких так само є бодіками. І він не говорить, хлопці, ми тут ведемо певні процесуальні дії, мені треба це задокументувати і, зокрема, зафільмувати. Чому цього немає? Тому, як на мене, це дитячий садок. І суди мають звертати на це особливу увагу. Немає повного відео, все. Та деякі водії уникнуть відповідальності, але зрештою поліцейські почнуть працювати. Тому що бодікам виконує ряд функцій, не тільки фіксацію порушень. Це превентивна діяльність, тобто попередження правопорушень. Особа, яка бачить камеру, розуміє, що її фільмують, і, можливо, не вчинить деяке правопорушення, яке вона вчинила, розуміючи, що її не фіксують на камеру. Наступне, це дисциплінує самого поліцейського. Поліцейський, я думаю, основна мета, коли поліцейським купувались бодіками, була саме в дисциплінарній функції даного приладу на поліцейських. Тому що поліцейський знає, що постійно ведеться відеофіксація. Він не зможе просити хабаря, не зможе порушувати закон, і
повинен буде працювати виключно в рамках закону. Виключно. Роз'яснювати права громадянам і таке інше. Саме для цього ми, платники податків, сплачували податки, і ці податки пішли на ці бодікам. І мене, не те, що адвоката, там, юриста, мене, як платника податку, просто вибішує той факт, що ми витратили гроші, а поліцейські ці камери тупо ігнорують. Причому це абсолютно в кожній справі. Скільки в мене вже не було адмінсправ, там близько 40 вже, напевно, в жодній справі не було повноцінного відео. Глобальна проблема з бодікамами. Глобально вони не працюють. Звертайтесь до керівництва. Керівництво, я офіційно вам заявляю, близько 40 справ, в яких я брав участь як адвокат, як водій, і в жодному з судових процесів не були надані достовірні повноцінні відеофайли з нагрудних бодікам. Не знаємо, важко спрогнозувати розгляд даної справи, хід розгляду справи, але ми заявили клопотання про виклик поліціянтів. Суд задовольнив дане клопотання, і от 24 числа ми з поліціянтами зустрінемося в судовому засіданні, і я поставлю їм запитання, що заважало повною мірою зафільмувати спілкування з моїм підзахисним. Що заважало провести роботу з драгером повною мірою, повноцінно. Контрольний забір повітря, демонстрація його роботи і таке інше. І що заважало поліцейським доставити, а це не право поліцейських, це обов'язок поліцейських забезпечити доставку водія на протязі 2 годин до закладу охорони здоров'я у разі відмови проходження на місці або у разі незгоди з результатами, отриманими від огляду на стан сп'яніння на місці. Оці запитання я дуже хочу поставити поліцейським. Тому дуже цікава справа. Всередині зі мною бореться адвокат і емоційний стан, тому що я розумію, що мій довіритель був абсолютно тверезий, і дана справа була повною мірою сфабрикована. Повторюсь, це наша суб'єктивна точка зору, але для цього у нас є підстави так вважати. Ми будемо інформувати. Друзі, даю невелику пораду. Якщо вас зупинили поліцейські, інкримінують вам статтю 130, це керування транспортним засобом в стані сп'яніння або відмову, ви пройшли огляд, і огляд цей з вами не узгоджується, ви з ним не згідні, поліцейські відмовляються вас вести. Їдьте в лікарню відразу, в державну, в приватну, пройдіть огляд, тому що суду треба показати, що ви були тверезі. Суд – це живі люди, які також оперує фактами і думає. Тому якщо ми покажемо, що водій був тверезий, нам вже легше, в половину легше буде доводити свою правоту. Наступне. На сьогоднішній день ми не поліцейські, ми звичайні громадяни, яким немає чого приховувати. І у нас є телефони, в кожному телефоні є камера, тому водії, фільмуйте абсолютно все, що відбувається під час розмови з поліцейським. Максимальна тривалість відео – це гарантія того, що ви в суді зможете довести свою правоту. І нам уже, як адвокатам, буде легше доводити. Тому що ми надзвичайно обмежені у фіксації тих чи інших порушень. У нас є буквально 2 варіанти – це фільмування на камеру і свідки. Все, у поліцейських інших, у них процесуальні документи, камери, рапорти і таке інше. Тому рапорт ми не вважаємо належним доказом. Але, як правило, тому фільмуйте все. І в будь-якій ситуації, чи це наркотичне сп'яніння вам інкримінують, чи алкогольне, в будь-якому випадку, якщо ви навіть не вкладаєтесь в 2 години, все одно їдьте, проходьте огляд і беріть висновок про те, що ви були абсолютно тверезі. Обов'язково. Це порада і як адвоката, і як активіста, який вже пройшов мільйон таких справ, і я можу дати цінну пораду. Отака ситуація, друзі. Загалом не порушуйте правил дорожнього руху, не вживайте за кермом. Це взагалі людина, яка вживає за кермом, це злочинець. І якщо ви абсолютно були тверезі, ми завжди готові прийти вам на допомогу.
поліцейські, навчіться зрештою працювати. Ви служите народу України, а не своєму керівництву. Як я вам сказала, будь-якою ціною дати статистику по 130-м, це означає, що її треба виконати будь-якою ціною. Один ваш протокол по 130-й статті, незаконний, може зіпсувати життя людини. Я про це завжди говорив. Багато людей працюють водіями. І ви своїми незаконними діями можете на рік позбавити людину можливості заробітку. А це, як причинно-наслідковий зв'язок, передує те, що діти, якщо є такі, ну, діти є в водія, залишаються без можливості існування, тому що тато залишається без роботи. Я повторююся, ми не беремо людей, які явно були в стані сп'яніння, вивалювались з машини і таке інше. Коли в нас є підстави вважати, що вони були абсолютно тверезі і поліція перевищила щодо них свої службові повноваження, тоді ми включаємось в процес і допомагаємо. Друзі, сподіваюся, що дане відео було для вас корисним, цікавим. Про результати сьогоднішньої справи, яка відклалась на 24 число, неодмінно повідомлю. Самому дуже цікаво, зроблю максимум. Підписуємось на канал, ставимо лайки, коментуємо, пишемо теми, які вам чи цікаво було почути. І не порушуємо правила дорожнього руху, вчимо свої права, тому що правова держава в першу чергу складається з людей з високою культурою правових знань. Тому вчіть свої права, вчіть закони, друзі, ми їх маємо знати. Не тільки юристи, а й звичайні громадяни держави мають знати свої права і, звичайно ж, обов'язки. Поліцейські, навчіться працювати, я вас прошу, не пройдайте штани. Ви служите народу України і маєте це робити на всі 100%. Я вірю в те, що поліція зрештою стане така, як нещасно кажуть, в Європі, в Сполучених Штатах. Я дуже чекаю на таку поліцію.